Міністерство закордонних справ України закликає громадян утриматися від поїздок в Афганістан, а тим, хто зараз у цій країні покинути її територію. Про це повідомляє прес-служба відомства. Під час перебування в Афганістані дипломати рекомендують бути пильними та обережними, постійно стежити за новинами і уникати місць масового скупчення людей у надзвичайних ситуаціях. Звертатися до посольства України в Республіці Таджикистан або на гарячу лінію МЗС України. За останні два тижні у Кабулі сталося три теракти. 20 січня через напад чотирьох озброєних бойовиків на готель Інтерконтиненталь загинуло 43 людини, у тому числі семеро українців. 27 січня у Кабулі, в районі, де розташовані урядові будівлі і посольства, вибухнула машина швидкої допомоги, в яку заклали бомбу. За кермом був смертник. Загинуло 103 людини. 29 січня через напад терористів на військову базу в столиці Афганістану загинуло 11 афганських військових. 16 поранено.